Всесвітній день поезії відзначила минулого тижня міжнародна спільнота та всі, хто життя свого не уявляє без цієї музики слів. Не вцурались свята і миколаївці, тим більше, що наші поетичні імена відомі далеко поза межами не лише Миколаївщини, а й України. То що ж воно таке римовані рядки? Літературне ремесло чи помах крил Пегаса? І що про це думають самі поети? Олена Міщенко продекламує. Багато хто не пов'язаний з літературою, вважає, що поезія – це просто заримовані слова. Вони гарно виглядають на папері, легко читаються і запам'ятовуються. Написати вірш на одну сторінку – це легко вважають не поети. Інше – епічний роман. Не хочу ображати прозаїків, однак часто забувають про те, що написання вірша – це не просто праця літератора, а вияв почуттів, які виникли в певну мить. Недарма термін «поезія» з грецької перекладається як «творчість створення». У давнину освіченою вважалася людина, яка може скласти вірш. У деяких культурах це було частиною виховання. Може тому в давні часи поетів шанували. Кожен вільний грек повинен був знати на пам'ять гомерівських Іліаду і Одіссею і вільно їх цитувати. В Японії справжнім мистецтвом вважалося вміння складати хокку, в три рядки вмістити своє ставлення до навколишнього світу. Самі ж поети про свою творчість говорять так. Коли все скучно, и немного смысла ни в новостях, ни в женщинах, ни в деньгах. Когда у вечно пьяного эрота всегда не тем забита голова, когда совсем не посещают мысли, и как баран на новые ворота поэт глядит на горсть монеток медных, поэту остаются лишь слова, слова и звуки. Миколаївщина дала українській і світовій літературі достатньо відомих імен. В'ячеслав Качурін, Володимир Пучков, Аркадій Суров і, безперечно, Дмитро Кремінь. Його збірка «Скіфська пектораль» була удостоєна Шевченківської премії. Рядки його поезії, тягучі, наче пісні чумаків, мають свій колорит. Над ранковим, утомленим морем докигиче мале чайня, і постане в твоїм силуеті нотна музика дальніх морів. Ти найкраща на цілій планеті. Я тобі говорив. В'ячеслав Качурін – автор чисельних збірок пісень, справжній поет-мандрівник, який ходив в морські експедиції. А героями його віршів можуть стати навіть сусіди. Тетя Соня строгає упрямо, но словечко бывает резка, на нее наши модные дамы смотрят искоса и свысока. С ней у них отношения не гладки, но она с незапамятных пор в образцовом содержит порядки оба наших подъезда и двор. Те, що в нашому місті живе така кількість поетів, не може не радувати композиторів. Я думаю, це чудово жити поряд з поетами, на вірші яких можна писати пісні. Спальник пісь, листя, Дмитро Дмитрович Кремінь. Вітання отримали всі миколаївські поети, а от цікаво, як самі представники цього літературного цеху ставляться до свого, так би мовити, професійного свята. Для мене кожен день – це день поезії. А то, що є такий спеціальний день, який ЮНЕСКО придумала когда-то, це придає дополнительну, наверное, какую-то прелесть этому дню. Это, мне кажется, повод скорее для других людей, не поетов, приобщиться к поэзии. Ми також радимо – читайте поезію, виражайте свої думки поетичними рядками. Це красиво, романтично і незвично для сучасності. Олена Міщенко, Олег Хусаїнов для програми «Крапки над і».